І про підсумки нормандської зустрічі, і про економічний результат візиту президента Франції Макрона у Київ цього тижня. Просто зараз ми будемо говорити з заступником голови Офісу президента Ростиславом Шурмою. Пане Ростиславе, я вас вітаю. Почнемо із переговорів у Берліні. Тільки що ми чули, вони тривали 9 годин, і Україну там представляв ваш шеф Андрій Єрмак. І ми маємо офіційну версію результатів, але хочу вас запитати, як ви оцінюєте це спілкування? Я оцінюю, що йде абсолютно нормальне робоче спілкування, але окрім політичного аспекту, у нас ще була економічна складова цього візиту. Ми з українською делегацією провели ряд зустрічей з двома міністрами фінансів та економіки та віце-канцлером Німеччини, де обговорювали програми економічного співробітництва і фінансової підтримки. Теж є певний успіх в цих переговорах. Ми домовилися про дві програми, 150 мільйонів євро кожна програма. Я думаю, деталі будуть озвучені під час візиту канцлера Німеччини наступному тижні в Україну. Власне кажучи, ця ситуація складна, яка є навколо наших кордонів, вона в першу чергу тисне на економічну ситуацію в Україні. Я думаю, що кожен громадянин, безумовно, переживав за курс валюти, за ситуацію, яка є в економіці. Я можу з впевненістю сказати, ситуація стабільна. Ми вже бачимо, що валютний курс... Ми трішечки пізніше до курсу повернемося, Берлін все-таки. Да. Відповідно, в Берліні ми домовилися про ряд програм підтримки. Зрозуміло, що одна з найсильніших сторін Німеччини – це енергоефективність. Німецька економіка – це є взірець енергоефективності. Тому, власне кажучи, ці програми підтримки, вони якраз будуть стосуватись і енергоефективності, яка дозволить скоротити споживання газу в Україні і отримати енергетичну незалежність, та підтримки малого і середнього бізнесу. Зрозуміло. Конкретним результатом візиту Макрону у Київ стало те, що нам французький уряд виділяє 1 мільярд євро на... як це називається, проекти розвитку. Про які саме проекти йдеться і куди конкретно ці гроші? Дозвольте уточню. По-перше, це не мільярд, а 1,2 мільярда євро, 200 мільйонів прямого кредиту та 1 мільярд в вигляді фінансових гарантій. Власне кажучи, французька сторона озвучила декілька напрямків. Ми спільно з ними зараз остаточно приймемо рішення, куди ми будемо витрачати ці кошти, які можливі варіанти. Це будівництво інфраструктури доріг з залученням великих французьких підрядників. Можливо, це буде придбання авіафлоту літаків Airbus для національної авіакомпанії, яку ми щойно створили і будемо активно розвивати. Можливо, це буде якесь медичне обладнання. Зараз ми з урядом відпрацюємо всі можливі варіанти і виберемо найефективніші напрямки використання цих коштів. Я почула слово кредит. Ми маємо повертати ці гроші? Якщо так, то коли? Безумовно. Коли ми говоримо про фінансову підтримку, це кредитні кошти, але на надзвичайно пільгових умовах. Відсоткова ставка, за якими буде нижче 2%. Тобто це є ставка, яку платить французький уряд, залучаючи ці кошти, з невеликою комісією за адміністрування, щоб покрити витрати на передачу цих коштів Україні. І коли ми маємо їх повернути? Це мова йде зараз про кредити близько 10-15 років. Деталі ми зараз ще проговоримо і уточнюємо з французькою стороною. Добре, дякую. Істерія навколо вторгнення Росії впливає на ринок. Ми бачимо, як на новини курс долара реагує, але трішки гривня укріпилася цього тижня. За рахунок, по-перше, чого вона укріпилася, і, по-друге, чого нам від неї чекати? Да. Дивіться, насправді структурна економічна ситуація в Україні доволі стабільна. Якби не відбувся цей спекулятивний тиск на нашу економіку і фінансову систему через ситуацію на кордонах, я думаю, що курс гривні сьогодні був би нижче 27, близько до 26, яким він був, власне кажучи, в кінці попереднього року. Сьогодні ситуація стабілізувалась, і не лише з курсом. Я вам скажу, що за останній тиждень Національний банк відкупив близько 600 мільйонів доларів. Тобто ситуація абсолютно управляєма і стабільна. А зараз до чого вона стабілізувалась? Вона, тому що структурно з гривнею все в порядку. Цей тиск, який відбувся на курс, це виключно ажіотаж і виключно спекулятивний тиск. Відповідно, коли були перші новини, всі інвестори, всі гравці ринку, експортери, імпортери, банально люди переживали, побігли до обмінників, починали коригувати свої операції на біржі і створили такий от штучний тиск на курс. Сьогодні, коли ситуація дещо стабілізувалася, всі повернулись до нормальної економічної поведінки. І що важливо, Національний банк доволі адекватно реагував на те, що відбувалось на валютному ринку, і зміг стабілізувати ситуацію. Ну, а ваш, як фахівця, прогноз, буде ще коливатися цей курс?
ще раз хочу підкреслити, що у нас наші плани і прогнози на поточний рік доволі оптимістичні. І ми не бачимо суттєвих коливань валютного курсу. Ми очікуємо його в коридорі від 27 до 28,5 гривень. І, власне кажучи, в бюджеті закладений курс 28,6. Але є певний фактор непередбачуваності, пов'язаний з діями нашого північного сусіда. Да? І прогнозувати тут щось доволі складно. Тому ми розуміємо одне, що в нас є достатньо резерву для того, щоб якщо ситуація буде поскладнюватись, ми могли реагувати і коригувати ситуацію. Тобто втримувати курс десь до 29 і згладжувати ситуацію у фінансовій системі. Зрозуміло. І тоді останнє питання. Я розумію, що там дуже багато факторів на це впливає, але тим не менш, чому дорожчає бензин? Дивіться, що стосується бензину, це вже зовсім не пов'язано з військово-політичною ситуацією. Це є проблема, яка пов'язана виключно з глобальним подорожчанням нафти. Власне кажучи, за останній місяць нафта на світових ринках подорожчала більш ніж на 20%. Україна, на жаль, залежить від імпорту нафтопродуктів на 70%. Тому що відбувається на світових ринках, на жаль, те відбувається у нас на заправках. Ми на цю ситуацію звертаємо увагу, ми плануємо певний ряд дій, вжити певні дії вже найближчим часом, для того, щоб скоригувати цю ситуацію. Ми розглядаємо найрізноманітніші варіанти, я думаю, що на наступному тижні ми озвучимо. Я не хотів би казати нічого, поки не прийняті ці рішення, тому що вони повинні бути зважені. З одного боку, ми повинні забезпечити нормальний рівень цін на заправках для людей, з іншого боку, ми повинні зробити це дуже акуратно, щоб не призвести до дефіциту і до дискомфорту на ринку. Подібна ситуація у нас була весною минулого року. Уряд ввів цінове регулювання, ситуація миттєво стабілізувалася. Цього разу буде подібне рішення, можливо, буде доповнене певними податковими змінами. Дякую, що знайшли час. Дуже дякую було вам. Приємно. Гостем студії «Подробиць» був Ростислав Шурма, заступник голови Офісу президента України.